запитували мене, чого я так, ну, почав грати так, як в формі пожежної. Ну, це, напевне, більш хотілося підняти бойовий дух колег і всіх українців. Це, перш за все, не для себе, а щоб всі зрозуміли, що ми єдині, ми одне ціле від заходу до сходу. І ми всі за одну мету стоїмо, ми всі боремося, кожен на своєму фронті, ми вистоїмо. Вистоїмо, інакше виходу в нас нема. Як казав великий Шевченко, борітеся, поборете, вам Бог помагає. З нами правда, з нами сила і воля святая. Слава Україні! Героям слава!